Завдяки фонду Happy Paw ми маємо унікальну можливість безкоштовно стерилізувати собак та киц, аби скорочувати чисельність бездомних хвостатих полосатих в нашому місті. Написала на своїй сторінці Анастасія, яка є керівником громадської організації «Хвіст». Стерилізація – це єдиний законний, економічно обумовлений і цивілізований метод регулювання популяції безпритульних тварин. Тож, якщо ви маєте по сусідству чотирилапих, яких потрібно стерилізувати, телефонуйте за номером 098 21 62 178. Телефонувати з 18 до 19:30. Зробімо наше місто більш гуманним до тварин і комфортнішим для людей.